Дорогие мои, святым Новым годом вас, с Рождеством Христовым, здоровья вам, добробыту вам, достатка вам, большого земного достатка, счастья, благополучия, и хай Господь даст вам все, что вы сами себе желаете. Дядько, тетко, дайте коляди, щоб за год дождали, да и знов давали. И доченька, помню, как у детства, вечер колядный, мать пече блины. Это такой обычай, блины пече. И треба первого блина схопить у матери и бігти, вибагать на дорогу и глядеть, кто идет, кто первый идет. Так, як звати того чоловіка, так буде звати твого чоловіка. Я знаю, а ще ж була школьниця, що ж була малая, то ж мені треба вже було грати. Хопіла того бліна, вибігла на дорогу. Ано я у фортку, ано я на дорогу. Баба Рікінка наша їде, старенька я.
Ох, кажу, моя бабочка, то ж я хотіла погадати, а ти мені помагала. Ох, моя внученька, раз я это йду первая в тебе, щоб ти, моя внучечка, моя мамонька, дожила до глибокої-глибокої старості, так як я, і була така здорова, як я. І це помню на всю жизнь. А ходили ж у коляду як? Баром торбочки, да й пошли у коляду з дівками. І дівками перед колядьми нарепетируємо пісню, наспоминаємо. І пошли печі. Поїм, хто дасть блина якого житнього, хто білого блина винесе, хто копійку, хто дві, а п'ять копійок, то саме більше було. Хто яке яблучко, хто які два конфетики винесе, ледяняшечки. І всі ж у торбочку, всі ж у торбочку складаємо, складаємо, далі вже приходимо з коляд до кого-то в хату. Приходимо, висипаємо та свої торби, ті гроші, і считаємо, считаємо, скільки грошей ми заробили, і вже ділимо ті блинці. А ближче друнувати, то ті блинці, як не понравиться нам блинок, то візьмемо да ще на стекло приклеїмо, на окно, на шибочку там гвоздики, і закріплюємо, щоб він висів. А тепер думаю, господи, то ж люди, чим багаті, тим і раді. Ну то діти, діти ж не розуміють, що не то, що со злави. Да, внученько, да, такі були от наївні, такі смішні були. Да. І ходили в коляду, і ходимо до тих пор, поки у хатах окна світяться. Ні дом, вже ж ні дом, як темно в хаті, а ти маєш пісню від початку до кінця поїв. Да. У кожній хаті нову пісню. Ага, пропіли всі пісні, ну, починаємо з першої. І так от вечір ходимо. І так інтересно, так жеш тих колят, так жеш тих колят. А ніколи були хлопці великі, де такі ж були всякі хлопці, втрачають, де забирають ті торбочки, відбирають ті торбочки за тими копієчками, за тими блинами, то втікаємо, доховаємося, як бачимо, що вже йде компанія хлопців більше, щоб не забрали. Інтересно було. Ой, як інтересно було. І погода ж була другая, і була на самом деле зима погода, такая. Погода, зима, дочушечка, зима, снега було. Снега було, що ровно з забором, да, снег подмерзне, да держить тебе, то йдеш, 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 і забора не, і забор перейдеш, і не почувствуєш, що це забор по тобою. Так надувало снега, да. А зима морозливіє, що й станеш білий, поки походиш у коляду. Давай споем. Вспомни я песню свою из детства колядную. Вспомни. Рано, рано, курки потели, святый вечер, курки святый вечер. Женька вставала, коску чесала, святый вечер. Коску чесала, церковь ступала, святый вечер. Ем церковь пошла, панінками, святий вечір. Як церковки йшла, то з панінками, святий вечір. Ти є панічий, де не познали, святий вечір. Де й перед її шапочку зняли, святий вечір. Де й питаються діти корольовна, святий вечір. Діти корольовна, діти царовна, святый вечер. Я не королевна, я не царовна, святый вечер.
Святий вечір. Тітко, дядько, дайте коляди. Не дайте коляди. З'їдять корову у води. Даже пригрожали. Да, такі от були приказочки. Да, доченька, і так ходим вечір, така радість, находимся вечір. А на завтра ж рано вставай, до школи йди. Школа. От моє сонечко так. От моя радость какая. Учись от бабулі. Ну, тоже пойдешь в коляду. Да? Пойдем колядовать, да? Да. Будем учить песню и пойдем в коляду с тобою. Какую? Ну вот, посмотришь. Какую? У деда с бабой поколядуем под окном с тобой. Попоем песню. Какую? А тут хай баба нам вынесет с дедом. Ой, пан дядюшка, уставай с лавы, святый вечер. Уставай з лави, говори з нами, святий вечір. Говори з нами, з колєдничками, святий вечір. Дорогі мої, ангела-хранителя всім вам і большого чоловічого щастя, большого достатка вашої сім'ї, любви і благополучия. Хай вам Господь даст.